При вході усіх зустрічають з музикою. Єдине, що гості прийшли не у справах мистецьких. Це учні, і вони обирають професію. У театрі Старицького сьогодні людно. І зібралися тут не на виставу, а на ярмарок професій. У якості продавців – навчальні заклади області. А ось покупці – їх майбутні абітурієнти. Презентація освітніх послуг та майстер-класи від навчальних закладів. Таким видався вже 20-й в області ярмарок професій. Більше 2,5 десятків вишів та професійно-технічних училищ області пропонували фах. Учні з понад 30 шкіл обирали майбутню спеціальність. Це такий глобальний профорієнтаційний інформаційний захід лише з одною метою, щоб допомогти на сьогоднішній день молоді більш чіткіше мати уявлення про ринок праці, про ті професії, які затребувані, про ті умови, щоб в майбутньому вони зробили все ж таки для себе правильний вибір і обрали ту професію, яку вони можуть реалізувати себе як людина в цій професії. Сніжана Нікіфорова професію обрала ще 1,5 року тому, тож зараз навчається на кондитера. До своєї спеціальності припрошує й інших. Я люблю тісто, люблю випікати, ліпити. Різні торти, короваї випікати, булочки. За 1,5 року навчання багато чого навчилися. Від креативу до точності. Сьогодні Богдан Скоп'ян вже лаборант у політехнічному коледжі, а донедавна ще був студентом. 4 роки юнак опановував фах інженера-механіка. Саме ця спеціальність, каже, відкриває багато можливостей. На цьому спеціальності я можу і верстатами користуватись, і я електроніку можу вивчати. Тобто в мене є дуже великі можливості створення своїх якихось виробів, чи верстатів, чи приладів. Медицина, кулінарія, мистецтво та навіть військова справа. Свої спеціальності пропонували як вищі, так і професійно-технічні навчальні заклади. Зі всієї області обирали учні. Частина школярів з майбутньою професією вже визначилися, інша ще думає. На юриста хотів виступати, на юридичний. Мені здається, професія дуже цікава. Я обрав піти з 9-го на менеджера по постачанню. Я думаю, це відповідальна праця. Ще не вирішив. Тут дуже великі вибір, але так треба ще з батьками поспілкуватися. Я ще поки не подумала. Ще зараз рішаю. А для тих, хто ще не визначився, ким бути у майбутньому, фахівці центру зайнятості проводили профорієнтаційні ігри, а також онлайн-тестування. У такий спосіб, кажуть у службі, визначають професійну спрямованість школярів та допомагають обрати потрібну професію. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини.